Німецький археолог готується подолати Чорне та Середземне моря на очеретяному човні. Так Домінік Гертліц та його однодумці хочуть показати, де саме пролягали морські торгівельні шляхи ще за часів фараонів. Протяжність мандрівки – 3000 кілометрів. Човен Абора-4 виготовлений за давніми технологіями. Стартує з болгарського порту Варне, має пройти Босфорською протоку і Дарданели, зупинитися на острові Крит та у єгипетській Олександрії. Експедиція вирушає у подорож у серпні. Для Герліца це вже четверте очерятяне судно. На трьох попередніх він ходив по Середземному морю і навіть через Атлантику. Давньогрецький історик Геродот вказував, що єгиптяни ходили по Чорному морю за металами, яких не було в районі Середземномор'я. На Аборі ми хочемо продемонструвати, що морський шлях був у 10 разів ефективніший суходільного сполучення. Саме про це говорив Геродот 2,5 тисячі років тому.